Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 грудня четверга. Сьогодні у випуску. Мерсом зустрівся із журналістами на підсумковій прес-конференції, де торкнувся практично всіх сфер діяльності міста. Керівники найбільших промислових підприємств Сумщини поспілкувались із головою уряду. Флагман вітчизняного машинобудування відзначає день народження. Заводу «Фрунзе» 117. Мер Сум Геннадій Мінаєв підсумував 2013 рік. Стабільно, без розвитку, але і без катастроф. Так охарактеризував міський голова життя обласного центру. На підсумковій прес-конференції торкнувся практично всіх сфер діяльності. Головним завданням на майбутнє, над яким працюватиме і особисто, назвав європейський вигляд Сум. Називати найголовніші події року в житті Сум Геннадій Мінаєв не став. Говорить, це завдання громади і журналістів. Щодо себе особисто, відповів відверто. Событий було два. Це стукнуло 50 і чуть-чуть не відбросив копита. Но зібрався і вже нормально все. Так говорить і в житті міста. Та від жартів одразу налаштовується на серйозну хвилю і все-таки дає оцінку 2013-му. Не хочу сказати, що год провальний. Ми прожили цей кризисний год, але повірте, що все познається в порівнянні. І по, да, не було великого вектора в розвитті, але був було устойчиве обеспечення життєдіяльності нашого міста. Попри непроходження платежів через казначейські рахунки та неможливість скористатися коштами бюджету розвитку, мери задоволенням називає ті проекти, які вдалося реалізувати. Освещення по проспекту Лужпи, по вулиці Прокоф'єва, приведення в порядок, правда, не до кінця, Покровської площі, как сквера Харитоненко, так и нижней части Покровской площади. Все-таки мы сделали большую часть работы. В следующем году останется совсем немного, чтобы довести, как я говорю, до европейского вида нашу центральную часть. Все інше заплановане, переконує мер, обов'язково буде реалізовуватися у 2014-му, знову ж таки, за умови фінансування. А поки дякую підприємцям та благодійникам за нові затишні куточки та благоустрій Сум. Бузковий сквер, контактні скульптури, пам'ятники – це місто вже має. У 2014-му, сподівається, в Сумах буде і сміттєпереробний завод. Принаймні, реальні інвестори вже є. Уверен, що він построїться. Знаєте, чому? Тому що кураторство в цьому процесі будівництва цього заводу, опять же, взяв Анатолій Олександрович Епіфанов. В очередной раз убеждаюсь в тому, що все залежить від людей. Вот если Епифанов любит город, значит, он будет делать все для того, чтобы в этом городе было красиво. Не оминув увагою Геннадій Мінаєв політичне життя. Досить спокійно прокоментував призначення нового губернатора, підкресливши, що в його мерському житті він вже п'ятий. І з ним, звісно, теж шукатиме порозуміння. Висловив бачення подій навколо євроінтеграційного курсу України. Окремо зупинився на Сумському Євромайдані. Євромайдан наш Сумський, він превратився в якийсь інструмент потешной политической какой-то борьбы за власть. Все забыли уже о движении Евросоюз, то мэра в отставку, то Раду распустить, то Януковича снять там уже, ну, если с фасада и президента не удается снять, то с фасада Будивли надо снять. Вот, на самом деле это все смешно. Ну, пусть будет. Запрещать никто ничего не будет. А загалом завдання влади незмінні. Курс буде збережено. Щоправда, бажання про цю новорічну ніч мер загадувати не буде. Я чоловік не суверенний. Все залежить не від желання, яке ти загадав і хочеш, щоб воно використовувалося, а все воно залежить від другого. От той цілі, яку ти поставив, от, і як ти її йдеш і добиваєшся. Поэтому желание я не загадываю, а цель у меня простая. Это развитие города Сумы, чтобы город Сумы год за годом становился все более и более европейским. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.
Відверта розмова з Миколою Азаровим. Керівники найбільших промислових підприємств Сумщини в рамках телемосту «Українська промисловість» поспілкувались із головою уряду. Під час розмови вони окреслили актуальні проблеми галузі та запропонували варіанти їх вирішення. У круглому столі з головою Кабміну взяли участь промисловці з чотирьох областей – Харківської, Запорізької, Кіровоградської та Сумської. Найбільш конкретні питання та пропозиції надходили саме від представників Сумщини. Голова концерну «Укросметал» повідомив Миколі Азарову, що сьогодні промисловці регіону зацікавлені насамперед у збереженні та розвитку традиційних ринків збуту. Взагалі неможливо ставити питання, куди постачати. Ми постачаємо сьогодні продукцію переважної більшості країни СНД. І друге питання сьогодні стоїть, коли нас сьогодні звинувачують, що у нас неякісна продукція, чи навпаки, що ми не зробили перемодернізацію. Повірте мені, як можна робити експорт і говорити, що у нас не така продукція? У нас сьогодні є ринки збуту і просимо вас залишити їх, а навпаки підтримати, бо дійсно в 2014 році були проблеми щодо постачання в ті країни, де останні 100 років ми постачаємо. Колишній керівник хімічного підприємства «Сумихімпром», а нині голова Сумського об'єднання роботодавців, висловив переконання, що бюджетна політика держави потребує серйозної реформи, від якої залежить майбутнє як промисловості, так і розвитку територій. Децентралізація бюджетування. Повірте, без цього серйозні перспективи в розвитті територій і промисловість, яка знаходиться на цих територіях, рассчитывать не слідує. Децентралізація бюджетування, децентралізація бюджету. Очень нужный вопрос, очень правильный вопрос. Но для этого надо, чтобы все наши регионы были бы выровнены с точки зрения их доходной части. Идея децентрализации бюджетов – это наша идея, но это идея, которая будет развиваться в течение, скажем, 10-15 лет как минимум. Промисловці Сумщини, зокрема машинобудівники, закликали прем'єр-міністра звернути увагу і на розвиток внутрішнього ринку. Хотілося б активной защиты и поддержки отечественного производителя. Мы производим и поставляем насосное оборудование для всех ведущих атомных станций Российской Федерации, Китая, Индии и, к сожалению, проигрываем тендера в нашей родной стране, в Украине. Голова Кабміну пообіцяв врахувати усі пропозиції представників Сумщини, особливо ті, що стосуються нормалізації торгівельно-економічних відносин з країнами СНД та розвитку внутрішнього ринку. Будьте уверены, что 2014 год для нас год буде розвитку, в тому числі внутрішнього ринку. Наостанок Микола Азаров зазначив, що задоволений результатами круглого столу з представниками промислових підприємств і планує проводити їх надалі. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. За ініціативи громадського руху «Український вибір» у Сумах обговорювали шляхи виходу України з політичної кризи. Причина, вважають активісти руху, у порушенні принципів народовладдя. Вони пропонують повернути Конституцію 2004 року та розробити механізм переходу до федеративної системи устрою держави. Напередодні Нового року по всій Україні за ініціативи громадського руху «Український вибір» відбулися круглі столи. Шляхи виходу з політичної кризи в Україні – погляд місцевих еліт. В обговоренні взяли участь представники різних політичних партій, громадських організацій, органів місцевого самоврядування, експерти у галузі права, політологи. Основною масовою ініціаторів складає молодь. Це іменно ті люди, за которыми настоящее будущее, которым не безінтересно і не безразлично, що буде з нами і з нашою землею післязавтра, через 10-20 років. На думку українського вибору, причина політичної кризи в Україні – концентрація абсолютної влади в одних руках. Зміна персоналій на політичному олімпі нічого не змінить. Український вибір першим в Україні, говорять активісти, розробив програму виходу з кризи. Реалізовувати її необхідно найближчим часом, поки Україна не перетнула точку неповернення. А розпочинати потрібно з відновлення принципів народовладдя. Ми за те, щоб всі проблеми рішалися как территориальные проблемы, так и национальные, решались на референдумах, всеукраинском и местных референдумах, чтобы народ имел право решать и выбирать тот путь развития региона, который ему ближе.
Український вибір пропонує відмінити рішення Конституційного суду та повернутися до Конституції 2004 року. Це дасть змогу встановити в країні парламентсько-президентську форму правління. Також активісти пропонують перейти до федеративної системи устрою держави. Це дозволить зберегти економічну незалежність і територіальну цілісність країни. Возврат парламентської президентської республіки, да, или форми правління, дозволить ограничити власть одного чоловіка і дозволить, скажімо так, розподілити повноваження в Україні з цілею все-таки защити прав кожного чоловіка через своїх представників в частності. Активісти українського вибору пропонують допомогу громадянам України, у яких виникають труднощі з перетином російсько-українського кордону. Перші позитивні приклади вже є. Ви знаєте, 25 тисяч України, граждан України, получили отказ о пересечении Российской Федерации. Это, в частности, люди, которые хотели там работать, зарабатывать деньги. Виктор Медведчук встречался лично с представителем и руководителем службы миграционной Российской Федерации, где они разработали ряд концепций к изменению процедуры пересечения границы украинским народом, в частности. И что это позволит в будущем уже пересекать и иметь право каждому українцю зарабатывать и работать на территории Российской Федерации. Не припинятиме український вибір і відновлення економічних зв'язків з Російською Федерацією. За ініціативи лідера руху Віктора Медведчука створено Центр сприяння Євразійській економічній інтеграції. Він дозволить працювати в нових реаліях, які докорінно змінять звичний формат економічного співробітництва на пострадянському просторі. Марія Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Завдяки небайдужим городянам, які своєчасно телефонували до міліції, було попереджено цілу низку злочинів. Серед затриманих – група автокрадіїв, а також мисливці за чорним та кольоровим металом. Близько 4-ї ранку надійшов сигнал про те, що двоє чоловіків швидко знімають колеса з припаркованої на узбіччі старенької Лади. Вже за 15 хвилин обидва зловмисника разом з відкрученими колесами їхали до відділку у патрульній машині. Ще одна трійця порушників вночі демонтувала відбійник з Баранівського мосту, аби здати 100-кілограмову конструкцію на металобрухт. Шестиметрову балку міліціонерам довелося доправляти до відділку у досить екстремальний спосіб. А на вулиці Харківській молодий чоловік удавав, що ремонтує розподільний щиток вуличного ліхтаря. Насправді ж банально вирізав електрокабелі. Дякую небайдужим громадянам, які стали свідками скоєння злочинів на території рідного міста. Завдяки їх повідомленням за останній тиждень попереджено 3 злочини. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України Сумської області АТВ. Флагман вітчизняного машинобудування – підприємство, чия продукція користується попитом у понад 40 країнах світу, відзначає день народження. Заводу Фрунзе – 117. Свої іменини відзначає, як завжди, яскраво – запальною концертною програмою. А кращі працівники заводу отримують почесні відзнаки, грошові винагороди та цінні подарунки. Сьогодні вшановують тих, хто по-справжньому відданий своїй справі. У списку нагороджених більше 20 імен. Для Володимира Костенка мить особливо хвилююча. Тепер він заслужений машинобудівник країни. Дуже приємно, що нас наградили так. Ну, це досягнення всієї бригади, не тільки бригадира мене, а й руководителя. Так само скромно про свої досягнення говорить і Володимир Рибальченко. Його та ще 4 фрунзенців визнали кращими керівниками року. Головний конструктор насосного обладнання запевняє – найбільшу нагороду у своєму житті вже отримав – можливість займатися улюбленою справою. Я взагалі з дитинства любитель техніки, починав там з велосипеда, мопеда, мотоцикла і прочі. Тобто, як би, ця тяга десь в крові, внутрі я, як би, вона сильніше мене, скажімо так, в якійсь степені. Це мені подобається конструювати, подобається робота з тим колективом, який повірив в мене. Більше 200 років трудового стажу. Таке до снаги лише трудовим династіям. Їх на підприємстві понад 20. Одна із найчисельніших – родина Киричок-Підкуйко. Основателем династії був наш дідусь. Його 2 сина і дочка теж прийшли на завод.
Ну и дальше пошло, покатилось. И как результат, вот мы два брата работаем. И в четвертом поколении мой сын тоже работает в СКБ инженером-конструктором. В принципе, завод Фрунзе дал нам все. Можно сказать, что мы женаты на заводе Фрунзе. Я и к этому и вел. Поэтому судьба, вся жизнь практически, я же говорю, 247 лет, это все завод Фрунзе. Вшанування трудових династій стало новинкою святкування. Втім, не лише це. У день іменин фрунзенців дивували і справжні фокусники. Для тих, кому Фрунзе став рідною домівкою, теплі слова привітань та святковий концерт. Свою творчість заводчанам дарує і фіналіст талант-шоу «Голос країни» Назар Савко. Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди. До зустрічі!